Аня і Віктор стали чоловіком і дружиною кілька хвилин тому. Переваг родинного життя ще не оцінили. Проте вірять, що спільний побут захищатиме поєднання трьох дюжин. Тим більше, що саме цього дня, 2 роки тому, розпочались їхні стосунки. 12 число, як би, щасливе число, 12. Я думаю, так. Не забуваємо день, 12. Те, що в гонитві за красивою датою весілля довелось зіграти серед тижня, новостворене подружжя не бентежить. Додає оптимізму і те, що батьки нареченого теж побрались у день з багатьма двійками – 20.02.82. Закони потрібно оформляти. Звісно. Не потрібно жити как бы, в гражданському браку, потрібно закріпляти свої узи, тому що це потрібно. Есть обязательства в жизни какие-то. Рождаются дети, дети должны в полноценной семье рождаться. Подібні потрійні поєднання складаються із 1 січня 2001-го. Проте мода на цифрові весілля виникла у 2007-му. Тоді щасливий збіг припав на літню суботу – день, затребуваний для святкування одружень. Проте нумерологи впевнені – потрійна дата – не запорука щасливого майбутнього. Справа у самопереконанні. І за правильного настрою вдалим може стати будь-який день. Ірина Куйбідета, Наталя Шевченко. Новини телекомпанії «Луч».